партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 26 серпня 1918 року 17-річний Уолт Дісней підробив документи, збільшивши вік, аби його взяли на роботу у Червоний Хрест. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. 26 серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, проте майже без опадів. Вночі температура повітря 8-13 градусів тепла, а в день 21-26 градусів. 26 серпня у Тернополі мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі та гроза. Вночі температура повітря 9-11 градусів тепла, а в день 22-24 градуси. Передаю привіт своїм батькам. Ось такою буде погода 26 серпня. Побачити себе в тернопільській погоді ви можете на нашому сайті tv4.t.ua. До зустрічі, зустрінемось на вулицях міста і на TV4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.